онкологічний напрямок роботи хірургічного відділення університетської клініки поєднав досвід провідних фахівців в області діагностики і лікування різних онкопатологій для своєчасного виявлення і лікування ракових захворювань, а також проведення превентивних заходів для пацієнтів з високим рівнем ризику. Провідні фахівці виконують високотехнологічні операції з використанням сучасної ендоскопічної апаратури. Хірургічне втручання виконується як етап комплексного або комбінованого лікування в поєднанні з хіміо- або променевою терапією. Однією з переваг відділення є введення в практику нових методик лікування ракових захворювань, таких як застосування регіонарної хіміотерапії, використання технологічно складних можливостей гіпертермічної інтраабдомінальної хіміоперфузії та інших методик. Ми надаємо лікувальну допомогу хворим на високому рівні завдячуючи співпраці з кафедрами Одеського національного медичного університету, саме кафедра хірургії, кафедра онкології, кафедра нейрохірургії, кафедра ортопедії і травматології. І завдяки цьому ми маємо досить кваліфікований персонал, який навчається у провідних клініках, має багатий досвід. Хірургічне відділення клініки входить в список ексклюзивних стаціонарів, де виконуються втручання вищого ступені складності, такі як операції так званої хірургії порятунку при запущених стадіях різних онкозахворювань. Кожна історія хвороби – це історія врятованого життя. Мені порекомендували Рибіна Андрія Ігоревича. І, звичайно, вже через 2 тижні я була тут. І мені була проведена дуже успішна операція, я дуже вдячна лікарям, особливо Андрію Ігоревичу. І зараз я себе почуваю дуже добре, і я впевнена, що у мене все дуже-дуже добре. Чому Одеса? Чому Одеса? У мене, на жаль, є з чим порівняти і з ким порівняти, і я тільки сюди буду приїжджати. На щастя, планові тільки консультації. Дана пацієнтка обрала на нашу клініку, тому що є гарні відгуки і у місті Києві, і у деяких інших містах про роботу, про обладнання, про персоналізовані підходи, які застосуються у нашій університетській клініці. Після якісного дообстеження на обладнанні, яке ми маємо у нашій клініці, пацієнтці був встановлений інший діагноз і розроблений правильний якісний менеджмент ведення даної патології. І була проведена, мабуть, більш ніж 10-годинна операція, яка закінчилась вдало за допомогою, знову ж, методики гіпертермічної хіміоперфузії HIPEC, що є на сьогоднішній день в Україні одна із небагатьох клінік, є у нашого університетська клініка, де виконується ця методика. І виконується вона згідно європейським стандартам тільки після оптимальної або субоптимальної циторедуктивної операції. Цій пацієнтці була виконана оптимальна циторедуктивна операція, тяжка, багатогодинна, і після цього був виконаний методика HIPEC з дуже позитивним результатом. Як ми бачимо, зараз вона в повній ремісії, зараз вона має всі показники, які говорять про нормальний стан її організму. Після цього вона отримувала курси поліхіміотерапії як в нашій клініці, так і в клініках міста Київ. І вона каже, що наявність і обладнання, і якість персоналу в нашій клініці набагато вища, набагато краще, ніж навіть у місті Києві. Слова лікаря підтверджує ще одна пацієнтка. Вона вважає, що треба довіряти лікарям, вчасно проходити обстеження та вірити. А чому Київ? Тому що в Одесі теж дуже гарні лікарі. Треба просто довіряти лікарям більше. Жити своєю життю і довіряти професіоналам.
Наскільки складно було з цією проблемою в житті вам? Не складно. Вірила в те, що буде все добре. І іншим раджу, що живіть своєю життям, довіряйте і насолоджуйтесь життям. Все лікується, медицина не стоїть на місці. Дійсно, медицина не стоїть на місці. Наші вчені лікарі є активними учасниками міжнародної наукової спільноти щодо розробки та втілення новітніх розробок у сфері лікування онкологічних захворювань.